Всім доброго дня. Як мене видно і чутно? Ми поки підключаємось, трошки очікуємо. Я поки включу вам маленьке відео. Маленьке відео з Мальдів. Ну що? Ну що, ми починаємо. Хто не встиг приєднатися, будь ласка, приєднуйтесь. Посилання тільки що надіслала в наш Facebook. Всіх вітаю. Сьогодні у нас вебінар
по Мальдівам. Це перша частина. Взагалі ми плануємо зробити цикл різних вебінарів, присвячених різним напрямкам. Сьогодні ми почнемо з Мальдів, і у нас буде в серпні два вебінари, присвячених Мальдівам. Це вебінар, який у нас буде про відпочинок для пар, і наступної неділі, наступної п'ятниці ми будемо читати з вами, розмовляти на тему відпочинку родинами на Мальдівах. Я думаю, що і цей матеріал вам буде корисний, тож приєднуйтеся для тих, хто зараз дивиться наживо у Інстаграм. Я зроблю тільки невеличкий кусочок і потім відключусь, тому що вам краще буде дивитися саме в вебінарній кімнаті, тому що тут я буду вам показувати декілька слайдів і розповідати. Ті, хто зараз в ефірі, будь ласка, мені поставте плюсик за гарно чути і ще один за гарно видно, щоб я розуміла, що трансляція в порядку і ми можемо починати. Так, бачу ваші плюсики і дуже вам дякую. Давайте домовимось, щоб не витрачати час. Я надам весь матеріал, який я сьогодні підготувала для вас. І всі питання, якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете їх задати в кінці нашої презентації. Ось, тож почнемо. Сьогодні у нас заявлений вебінар про пари. Декілька слов про себе. Мене звуть Надія Макаренко і я засновниця проєкту Travel Designer. Проєкт довгоочікуваний і довго я до нього йшла. Я вже багато років займаюся напрямком Індійського океану, і проєкт Travel Designer створений саме для тих, хто шукає експертів з відпочинку по островам Індійського океану і Африки. Вже 10 років я співпрацюю плідно з островами Індійського океану, жила і працювала на островах і Мальдіви, і Маврикі. Маю дуже глибоку любов до Мадагаскару. Про нього ми поговоримо в наступних наших вебінарах. Я думаю, що ви так само закохаєтесь в це різноманіття різних островів, тому що дійсно на ринку є багато туристичних компаній, які пропонують цей відпочинок. Серед інших напрямків, проте не приділяють їм достатньої уваги, як, на мою думку, не заслуговують острови Індійського океану на таке незнання. В більшій мірі, звісно, Мальдіви більше знані серед українського споживача, тому ми почнемо з них. Більш того, саме вони зараз відкриті в постковідну ситуацію. Як ми проведемо наш вебінар? Сьогодні я вам розкажу взагалом про Мальдіви, де вони розташовані, що це за місцевість, в чому її особливості, чому саме вони мають ту репутацію романтичного відпочинку і які зараз готелі треба, на які зараз готелі треба звернути увагу, щоб відпочити з точки зору доступності їх, відкритості. Тож
Приступаємо. У нас не так багато часу, щоб говорити про Мальдіви, а вони, про них можна говорити дуже довго. Тож, Мальдіви знаходяться приблизно на лінії екватора. Тобто, ну, деякі атоли знаходяться вже трошки нижче лінії екватора, а більша частина трошки вище лінії екватора – це Індійський океан, це десь 700 кілометрів від Шри-Ланки і південніше Індії. Ось так виглядає флаг, флаг Мальдів. Щодо інформації, ви бачите перед вами невеличка групи островів, це атоли, так називаємі атоли. Що таке атоли? Це багатотисячний річний процес, коли під водою будуть зверження вулканів, і потім певна частина їх виходить, формуючи острови, потім з часом воно обростає кораловим рифом, і ці острови йдуть під воду, таким чином утворюючи якби кільце з рифу, всередині якого також формуються невеличкі острівці. Це і є атоли. Їх на Мальдівах 26 з столицею в Малі. Малі – це головна столиця, куди прилітають літаки. Самперед аеропорт – це теж острів. Як він виглядає, я покажу трошки пізніше. Взагалі, скільки островів? Це більше, ніж 1000 островів. Деякі з них заселені місцевим населенням, деякі з них це суто готелі, і багато з них також не заселені, тобто залишають простір для романтичних прогулянок і пікніків, просто залишаються безлюдяні. Населення за останнім часом зростає, вже їх півмільйона. Офіційна мова – девехі. Вони сповідують іслам, і це насамперед впливає на те, що ви можете ввозити в країну. Валюта у них своя, руфія, і різниця з Україною складає всього 2 години. Тобто дуже зручно, ви майже не відчуваєте зміни часового поясу. Нагадую, що віза не потрібна на Мальдіви, і в разі, якщо якісь карантинні умови застають вас і вам треба буде продовжити, тобто вони продовжують, тому що були випадки, коли клієнти багато з України, деякі клієнти з України зосталися на відпочинку на Мальдівах, коли почався карантин, і потім продовжили своє перебування, вирішивши не повертатися в Україну. Такі випадки є. І, в принципі, щодо клімату. Клімат Мальдів більш-менш він сталий. Температура коливається між 28-30. Це дуже жарко і волого. У них є період мусонних дощів, але зараз з часом він трошки відрізняється. Тобто зараз мусонні дощі притаманні саме там влітку, з травня, травень-червень, липень вважаються трошки не сезоном на Мальдівах. Можуть бути такі зливові дощі, короткочасні, при тому температура не падає. Тобто протягом всього року на Мальдівах зручно знаходитись, і навіть періодичні ті дощі, які бувають, це не дуже змінює релакс, відпочинок на Мальдівах. Чим ж долетіти? Зараз є
По-перше, прилітаєте ви в Малі. Так виглядає аеропорт, це окремий острів з однією смугою на сьогодні. І ось прилітаєте, це дуже незвично прилітати в такий аеропорт. Якщо це вперше, це завжди феєрично. Зараз долетіти з України можна з Emirates і Fly Dubai. Через Fly Dubai, хоча про ковід скажу так, що хоча на Мальдівах Мальдіви не потребують тестів. Тести потребує Об'єднані Арабські Емірати. І все ж таки тест прийдеться здавати і по прильоту, і по відльоту. Також планують розпочати повернутися до перельотів турецькі авіалінії з стиковкою в Стамбулі і катарські авіалінії з зупинкою в Дохі. Турецькі з 1 жовтня і катарці з 25 жовтня. Наразі найзручніший варіант перельоту – це саме через Emirates. Тепер щодо ситуації з COVID. Острови були закриті певний час. З 15 липня вони вже відкрилися. Для в'їзду в країну не треба тестування на COVID. Проте воно потрібно, коли ви перелітаєте, наприклад, в Об'єднані Арабські Емірати. І що потрібно з вашого боку? Це надання сертифікату. І, в принципі, якщо карантину проходити не обов'язково. Ще важливий нюанс – це те, що протягом перебування на Мальдівах зараз дозволено проживати, перебувати тільки в одному готелі, тобто переміщення між островами воно неможливо. Також, наприклад, якщо ви вирішите поїхати в Малі, то потім ви не зможете поїхати на острови, тому що вони намагаються тримати осторонь кожен остров, не даючи цій циркуляції переселення, відвідування різних островів, щоб уникати ймовірних заражень. Щодо правил в'їзду, це по прильоту у вас очікуєте температурні перевірки, і вони будуть не тільки в аеропорту, але і в готелі. Це спеціальна форма, сертифікат здоров'я. Це в разі, якщо у вас знайдеться позитивний тест, то вас будуть розміщувати в транзитну зону. Зазвичай, якщо ви прилітаєте і робите тест, ви, наприклад, можете зробити тест і переїхати в готель, і вже там очікувати на свої результати. Щодо правил митного контролю, це також важливо, тому що країна мусульманська, де знаходиться 100% все населення – це мусульмани. Тому, звісно, подорожуючи до Мальдів, не варто брати з собою щось з продуктів зі свинини, алкоголю, вогнестрельні, навіть собаки. Собак на Мальдівах немає. Тобто, якщо у вас є свій песик, то варто його залишити вдома. Правила митного контролю на виїзд, звісно, це будь-які корали, ракушки, черепашні панцири, тобто це, якщо ви тільки купуєте, то ви маєте надати чек, а в протилежному разі вивіз цих предметів він заборонений. Щодо минулого, Мальдіви в певній мірі були колонізовані і португальцями, і голландцями, але така головна
головна колонізація була під Великою Британією. Довгий час на Мальдівах розташовувалась воєнна база також. І вже з 70-х років поступово Мальдіви з 65-го вони стали незалежні, а вже в 70-х прийшли до розуміння, що все ж таки Мальдіви варто розвивати як туристичний комплекс. Звісно, я думаю, що ви чули багато історій, лекцій щодо того, або таких міфів, що острови підуть під воду, і це насамперед допомогло підсилити цікавість до Мальдів, що відвідайте, поки вони ще є. Я думаю, що імовірність того, що острови зникнуть з лиця з обличчя планети найближчі 100-200 років, це точно вони нікуди не зникнуть, тому я думаю, що переживати нам взагалі не варто. Що ж Мальдіви зараз? Зараз це потужний туристичний потенціал. Зараз острови готелі – це майже 145 готелів і 521 гестхаус. Про гестхауси трошки окремо скажу далі. Кількість аеропортів міжнародних – це 4 аеропорти, і також є 10 внутрішніх аеропортів, які зображені на вашому слайді. Ви можете бачити, де вони розташовані. Фантастичні цифри. Нагадую, що на острові живе 500 000 населення, а туристів в минулому 2019 році було 1 900 000, тобто в більш ніж в 3 рази кількість туристів, які відвідали острови, перевищує кількість населення. В 2019 році було збудовано близько 20 готелей, про які я знаю. І в цьому році, наприклад, також планується відкриття нових готелей, а також деякі готелі в зв'язку з карантином продовжують бути закриті, і тому роблять деякі реновації для тих, хто планував, і зараз такий слушний час для цього. Щодо трансферів, да, тому що Мальдіви – це острови, тобто якщо ви прилітаєте на Мальдіви, тобто у вас зазвичай є один стоповер Доха, Стамбул або Емірати, і після того ви ще прилітаєте, і потім ще у вас продовжується подорож, це може бути спідбот, Доні, це може бути гідролітак або внутрішній авіаліній, в залежності від того, де розташований ваш готель. Звісно, всі мріють про гідролітаки, саме вони найпопулярніший, я думаю, спосіб поїздки, але треба враховувати, що це досить високе за коштом задоволення. Ще секундочку. Ось. Щодо внутрішніх авіаліній, вони довгий час, ну, ще, наприклад, років 10 не були настільки популярні. Також найбільш вживаним трансфером були спідбоут, це моторні лодки. Переїзди на Доні рідко розглядаються серед туристів. Це місцева лодка в формі галери, вона досить повільно пересувається, вона може плисти між атолами, але вона досить повільно пересувається, тому цей вид трансферу досить рідко розглядається.
Коли ми кажемо про Мальдіви, ми кажемо, що на Мальдівах досить слабо розвинена інфраструктура. Але з часом це змінилося, і змінилося в ліпшу сторону. Якщо раніше найбільш інтенсивний город, місто таке по насиченості було Малі, і багато часу туристи казали, чи можна нам злітати в Малі, а що можна робити в Малі, наприклад, то частіше всього в готелях відмовляють клієнтів від цієї ідеї, тому що Малі дуже маленька, одна з маленьких найменших столиць в світі, і це трошки далі я вам покажу. Досить насичене місто різними будівлями. І все ж таки Мальдіви, за якими ви приїжджаєте на острови, це трошки інша картинка. Але нещодавно створили декілька островів, серед яких є острів з відомим хард-рок кафе. Це місце називається Crossroads. Це кілька островів, між якими є з'єднання, тобто всередині якого є така лагуна Marine, де приходять дорогі яхти, де є інфраструктура, де можна відпочити. Наприклад, якщо ви прибуваєте в аеропорт на виліт трохи пізніше, тобто трохи раніше, ніж ваш міжнародний виліт, то ви можете спокійно поїхати в Crossroads і відпочити, випити свій коктейль, тому що ще років 10 було складно знайти поза межами готеля місце, де можна спокійно випити коктейль. В Малі так точно ви не зможете це зробити. Нагадую, опять, це мусульманська країна. Тобто це таке чудове і вау-рішення для тих, кому хочеться побачити щось інше, крім свого острову. Ну, ось так виглядає столиця зверху, і ви бачите, наскільки там заселено. Звісно, можна прийти в мечеть, відвідати декілька музеїв. Все ж таки, як екскурсія, я б не радила саме розглядати Малі, але ну, зараз це і неможливо в зв'язку з карантином. Проте якщо у вас є бажання в подальшому, і коли вже зможемо переміщатися між островами, в принципі, це можливо відвідати цю столицю. Давайте трошки поговоримо про їжу, про людей, хто вони такі. Тобто, коли ми приїжджаємо в якусь нову країну, нам хочеться дізнатися, чим живе ця країна. Це можливість не просто відпочити на піщаних пляжах і насолодитися лазурними водами, тому що ми знаємо, що поряд України є маса напрямків, де можна дивитися на лазурну воду, де можна бачити красиві пляжі. Проте щось нас відволікає, і іноді місце розташування не так важливе, а хочеться відвідати нові країни, подивитися, чим живуть ці країни, чим вони відрізняються від нас, і таким чином заглибитися в себе, проаналізувати себе. Мальдіви – це досить маленька нація, мальдівці – досить маленька нація, вони не схожі на шрілінківців, хоча є якісь елементи, вони зовсім різні від індусів, і споглядати на них теж таке
теж цікаво. Якщо казати про дивитися на націю через їжу, то їжа тут гостра. Часто це гора рису з якимись карі і щедро приправлені гострим перцем. Тобто, якщо ви приїжджаєте на острови і хочете відвідати саме маврикійську кухню, мальдівську кухню, то будете, звісно, дуже здивовані, наскільки сильно вони люблять гостру їжу. Звісно, коли ви перебуваєте на Мальдівах, ви хочете насолодитися величезною кількістю морепродуктів, свіжої риби, і для цього можна відправитись, наприклад, на вечірню або ранкову рибалку, зловити рибу, і в готелі вам її приготують в мальдівському стилі, тобто обтираючи її перцем, запікаючи на грилі, або вже більш такого в лайтовому варіанті, більш звичного для європейського туриста, трошки поливши соком лимону. Якість цієї риби, звісно, на самому вищому рівні, якщо вона тільки плавала, і ви її зловили, і вам її приготували, це фантастичний досвід. Крім того, якщо ви вирішите поплавати на лодочці Доні, звісно, не для трансферу, а просто як прогулянка, то особливо в вечірній час, коли заходить сонце, це дуже романтично. Вам на такі лодочки запропонують різні напої, закуски, серед них, наприклад, мальдівські чіпси, вони робляться із хлібного дерева, і досить гарна альтернатива звичним нам картоплянам. Це щодо кухні. Рухаємось далі. Звісно, Мальдіви налаштовують на такий відпочинок максимально приближений до природи, до океану. І океан на Мальдівах фантастичний. Навіть попри те, що декілька років назад був деякий зміна температури океану, і це вплинуло в певній мірі на те, як виглядає підводний світ Мальдів зараз, все ж таки поїхати і не поплавати з маскою, з трубкою, снорклінг, або не зробити дайвінг, це, на мою думку, це просто якесь порушення того, що ви маєте робити на Мальдівах. Звісно, це можна робити парі окремо, якщо ви хочете, або приєднатися до групи в декілька людей, тобто це може бути і як ексклюзивіті, і це може бути комбінована екскурсія з декількома іншими людьми з вашого готелю. Звісно, всі екскурсії, вони проводяться саме з вашого готелю, де ви будете перебувати. В залежності від того, де ви знаходитесь, можна подивитися і на черепах, і на манти, скати, і, звісно, китова акула. На Мальдівах є акули, зазвичай це невеличкі рифові акули, white tip or black tip, це цей хвостик, він має білий чи чорний колір. Вони маленькі і часто біля самого берега, входу в океан, плавають невеличкі, за розміром, може, в пів метра маленькі акулята. Якщо для вас ця подорож вперше і ви ніколи цього не бачили, то можете злякатися і сказати: «Боже, там акула». Вони зовсім не шкодять людині і взагалі дуже лякаються, коли до них наближається хтось. Це маленькі акулята, і вони не
не приносять безпеку, тобто безпечні для людини. Щодо китових акул, то це більше як китова, саме кит, а не акула, тому що вона вживає планктон і насамперед горло в неї дуже маленьке, тому не всім вдається побачити її. Це певні атоли, певні локації, наприклад, South Ariatoll, Південний Ariatoll дуже славиться цим, і я дуже щаслива, що у мене були випадки і були можливості побачити її особисто, з нею познайомитись, і це враження, яке залишається на все життя. Звісно, Мальдіви зволікають своїми заходами сонця, сходом і заходом, тому що всі острови Мальдів, вони досить невеличкі за розміром, деякі прям взагалі малесенькі, а деякі більш-менш великі. Великі, я маю на увазі, це кілометр, два кілометра в довжину. Тому з будь-якого випадку у вас є можливість подивитись і на захід, і на схід сонця, і вони на Мальдівах дійсно фантастичні. Це гра води, в сонячний день океан відбиває масу різних відтінків, і це дійсно насолода для очей, для людей, особливо які живуть в міських джунглях, можна так сказати, так. Особливо, якщо ви вирішите відвідати Мальдіви в зимовий період, коли у нас все сіре і таке сумне, туди ви приїжджаєте і відпочиваєте, зануривши ноги в цей білосніжний пісочок. Це дійсно ось ці маленькі моменти, які надихають на подорожі. Саме тому Мальдіви носять репутацію як місце для пар, для молодят, для не тільки для молодих пар, які тільки об'єднали свої стосунки весіллям, а також тим, хто хоче відсвяткувати свій ювілей, для тих, хто хоче ще раз відновити клятви, які вони давали один одному. І в моєму досвіді є багато пар, яким вже 40, 50, навіть 60 років, які все ще відчувають ці романтичні моменти і хотіли б відсвяткувати. Часто це буває тільки для пари. Тобто ось є він і вона, і вони просто хочуть зробити ці моменти, які, де не буде десятків гостей, людей, яких вони майже ніколи не бачили в своєму житті. Вони просто хочуть вдягнути щось біле, красиве, вдягнути в волосся тропічні квіточки і піти по пісочку і ще раз нагадати, це дуже романтично. І в моєму досвіді я мала щастя бачити багато пар. Я знаю, що багато пар приїжджає, щоб освідчитися. Багато пар приїжджає, щоб відсвяткувати весілля. Це такі можливі моменти, і в кожного вони різні. Хоча, в принципі, процедура, яка відбувається, вона більш-менш тримається одного рівня. Тобто, що відбувається? Якщо це ханімун, да, тобто, якщо це медовий місяць, по-перше, клієнти ви маєте змогу отримувати додаткові бонуси. Це може бути прикрашання вашого номера з квітами і
романтично, да, набирають в ванну воду з бульбашками, то залишають вино, фрукти в номері. Це може бути один раз протягом вашого перебування. Це часто вечеря на березі океану. Це буде не тільки для вас, зазвичай може бути декілька пар в цей період, які мають такі вечерю при свічках на березі океану. Проте, якщо вам хочеться, ви можете навіть замовити своє особливе прикрашання, тобто тільки для вас зроблять, і це буде для вас ексклюзивно, щоб зробити ці моменти. Ви можете додатково просити, щоб прийшов хтось із музикантів, наприклад, гітарист, і пограв вам. Це може бути ось такий невеличкі такі лижаки, можна так сказати, де все це організовується. Звісно, моменти можуть бути різні. Це може бути навіть сендбенк. Це коса, яка вимальовується більш яскраво під час відливу-приливу. І ось ви на одній світлині можете бачити, наскільки феєрично зробили для гостей. Дуже багато запалили свічок, і це виглядає вау, фантастично. Звичайно, це морепродукти, звичайно, це гарні вина, легкі. Це може бути присвята на маленькому човнику пирозі. Це може бути навіть під водою, тобто є готелі під водою, які також, де можна також зробити якісь свої особливі моменти. Тобто тут варіантів дуже багато. Зазвичай це саме берег океану, це окрема локація, і все зроблено дуже, дуже мальовниче, щоб у вас виникало це бажання такого романтизму, можна так сказати. Все це дарує Мальдіви. Вони майстерно підходять до цього. Тепер поговоримо трошки про очікування і те, що відбувається, тому що, як я зазначала, на Мальдівах з останнім часом росте все більше і більше кількість гестхаусів. Я хотіла б трошки внести ясність щодо гестхаусів і готелів. Ось на цій світлині ви бачите дві фотографії. Один із них – це готель, а один із них – це гестхаус. Останнім часом, привабливі ціною, багато з вас може споглядати в сторону гестхаус. На моєму власному досвіді я знаю, що перебування на островах, де проживає місцеве населення, може викликати не ці очікування, які ви ставите від відпочинку на Мальдівах. Це в першу чергу ряд обмежень, які ви не можете собі дозволити, перебуваючи на острові, де живе місцеве населення. Тобто часто гестхауси мають якийсь віддалений шматочок пляжу, де можуть відпочивати клієнти. Для вас це не буде дуже зручно, тому що зазвичай найліпший пляж буде все ж таки відданий місцевим. А там ви не зможете прийти, роздягнутися, поплавати, тому що це мусульманська країна. Інша складність тим, що перебуваючи на відпочинку, вам часто захочеться випити калвина чи пиво, і це вже буде досить складно, тому що багато гестхаусів не мають змоги продавати вам алкоголь, тому це також може викликати певне незадоволення. Тому
з мого досвіду і те, що ми робимо в Travel Designer, я не рекомендую розташування саме в гестхаусах. Проте, якщо ви в майбутньому будете розглядатися для себе, будьте обережні з вибором, тому що дуже часто можна, не знаючи, потім отримати не самі якісні емоції від вашого відпочинку, заради якого ви плідно працювали, вкладали гроші в переліт і хочете отримати максимум від свого відпочинку, особливо, коли ви відвідуєте Мальдіви. Ще момент, про який я хотіла б сказати, це відпочивати в вілах на пляжі або відпочивати в вілах на воді. Можу сказати, що за останній час очікування і побажання змістилися в зону саме водних віл, тому що це та специфіка, це той вау-момент, ради якого багато, яким може пишатися Мальдіви, тому що за браком свого місця на островах вони розробили цю концепцію розташування віл на воді. І це допомагає також, і з часом це стало такою фішкою Мальдів. Тому, хоча багато ще людей бажає все ж таки свого ізольованого відпочинку на острові, я вам радила все ж таки відчути це, цю атмосферу перебування на вілі, особливо якщо там є басейн, якщо вона велика, і це трошки інший досвід. І якщо ви перебуваєте, якщо ви трошки боїтесь спочатку взяти водну вілу, я б вам рекомендувала тоді розбити своє перебування і частково взяти проживання, наприклад, на вілі на пісочку і частково взяти перебування на вілі на воді. Таким чином ви зможете порівняти, і потім в наступному разі, коли ви будете обирати свій новий відпочинок, ви вже будете більш якісно розуміти, що ви бажаєте. Більше віл на воді чи на пляжі. До речі, Мальдіви – це завжди велика кількість різних нюансів. Чи хочете ви маленький острів, чи хочете ви великий острів, хочете, яку вілу саме ви хочете, яку систему харчування ви хочете, тому що деякі готелі пропонують себе на півпансіон, це сніданок, вечеря, або на повному пансіоні, або на все включно. Тобто тут є теж різноманіття, і ви можете обирати. Ви можете обирати, якщо ви хочете, вас цікавить снорклінг, і ви хочете бути поближче до домашнього рифу, або риф для вас не так важливий, як саме заход в океан, і вам важливо це. Тобто всі ці нюанси ми допомагаємо нашим клієнтам, з'ясовуємо. Для нас дуже важливо виявити з цих потреб. З кожним клієнтом персонально ми задаємо незвичайні питання, бюджет, який у вас дати, скільки людей ви їдете. Ми зазвичай в Travel Designer більш глибоко вивчаємо потреби, інтереси і зацікавленість клієнта кожного. І на базі цих побажань ми вже ґрунтуємо і створюємо пропозиції. Зараз ми перейдемо до переліку деяких готелів. Готелей дуже багато. І про що я хотіла б сказати тут, це те, що деякі готелі вже відкриті, деякі готелі плануються відкриватися з 15 серпня, деякі плануються відкривати з 1 вересня, деякі навіть відкриваються з жовтня. Тобто тут можуть бути різні інформації. Також, наприклад, перед відправленням, наприклад, поверненням додому, вам буде необхідно зробити тест. Для тест, тому що летіти все одно
прийдеться через Арабські Емірати, і цей тест вам потрібен. Є певна кількість готелей, які вже відкриті і пропонують цю послугу безкоштовно. Тобто на готелі, в готелі вам можуть зробити цей тест абсолютно безкоштовно. Серед них це Vela Private Island, це Suneva Fushi, це Lily Beach. Проте більшість готелей все ж таки потребує додаткової оплати за цей тест. Вартість його може складати від 100 доларів до 600 доларів в залежності, тому що вам можливо потребується навіть виїхати за територію готеля, поїхати в місцеву клініку на інший острів і здати аналізи там. Але в більшості готелів все ж таки локальний доктор, який знаходиться на острові, в готелі, він бере з вас тести і відправляє їх потім в клініку. Багато готелей вартість складає 150 до 200, в більшості готелей вартість такого тесту складає до 200 доларів, але є і готелі, які, у яких це значно дорожче. Ось, наприклад, Вальдорф Асторія, так, який відкритий вже з 1 серпня, так. І це три невеличких острова між собою. Це південний Малі Атол, тобто не так далеко від Малі, можна за 40 хвилин на яхті доїхати. Це новий готель, відкритий в 2019 році, і ви бачите, в нього дуже гарна лінія віл, водних віл, і також досить, що робить його дуже довгим, тобто можливості гуляти або кататися на велосипеді, це класно, тому що є острови, які обходити можна всього за 5-7 хвилин. Ось так він виглядає, якщо дивитись на нього в карта, звісно, у нього, бачите, така зона лагуни є, і велика кількість саме віл, ви бачите, так? Це готель, який вже відкритий. Готель «Конрад», він знаходиться трохи далі, 110 кілометрів від Малі, тобто вже так. «Конрад» – це два острови, які між собою з'єднані місточком. Це приблизно 30 хвилин на гідролітаку. Також можна доїхати на внутрішньому перельоті і потім під'їхати лодочкою до готеля. Він ще закритий, відкривається тільки з 1.10. Ну ось так ось він виглядає в карті. Тут я накидала вам декілька варіантів, які можна розглядати. Проте ви маєте на увазі, що для кожного індивідуального клієнта ми створюємо саме свою індивідуальну пропозицію. Тому давати перелік вам більшості готелів, які мають фантастичні умови для перебування вас як пари на островах, це все буде дуже залежати від ваших особистих побажань. Тому зараз казати і давати якусь одну таку пілюлю, яка підходить всім парам, ну це неможливо. Мальдіви, вони дуже індивідуальні, від готеля до готеля відрізняються, і це треба тільки відчути. І для нас особливо важливо мати ось цю картинку бачення, побажання кожного клієнта. Готель Outrigger також п'ятизірковий готель. Ну, ось просто накидую вам деякі варіанти. UNMI, Cocoon, ось він, бачите, маленький острів, але в нього досить довга лінія віл.
Тобто він буде вже такий більш затишний. В нього, як ви бачите, є також можливість пообідати або повечеряти, скоріш за все, це повечеряти саме в підводному ресторані. Готель, про який ще особисто не прилітала, але дуже знаю добре його сестру чи брата, South Korea Atoll, де близько 3 років працювала, а North Mali Atoll – це новинка від люксів, йому, можливо, тільки пару років, але виглядає він реально класно, вже відкритий. Вартість тестів вони роблять їм доктор, який знаходиться саме в готелі, робить тест, це складає близько $150 з людини, якщо я не помиляюсь. Ну, то не дуже дорого і теж фантастичні пляжі, він дуже динамічний, з люксовими фішками. Якщо знаєте цей ланцюг готелей, які розташовані на Мальдівах, на Маврикі, навіть в Турції, це просто вау. В принципі, на цьому моя презентація сьогодні закінчується. Я думаю, що мені трошки вдалося вам сьогодні розказати про атмосферу, яка вас очікує на Мальдівах. Якщо ще раз так підвести, то Мальдіви – це, звісно, романтичний відпочинок. Мальдіви – це про природу. Мальдіви – це про сходи і заходи сонця. Це про це підводне життя, де ви насолоджуєтесь, бачите всю красу манти, риби, корали і все це є. Це свої унікальні моменти, які відрізняються від пари до пари. І завдяки нашому професіоналізму ми намагаємося зрозуміти всі деталі, які клієнт очікує від свого відпочинку, і вже на базі цього формувати свій індивідуальну пропозицію. Тому наступного разу ми будемо вже говорити більше з концепції відпочинку для родини, поговоримо, які бувають дитячі клуби, які вони пропонують умови. Якщо у вас залишились питання, пишіть нам на електронну пошту, пишіть нам, дзвоніть нам, пишіть в наших соцмережах, ми завжди на зв'язку, і я сподіваюся, що скоро з вами стануться Мальдіви, і ви відчуєте всі ці чари, які Мальдіви дають, і це, мабуть, одне із місць, в які дуже багато з вас захоче повернутися ще і ще. Я вам желаю гарного вечора і слідкуйте за нашими новими вебінарами, на нові теми, і всім до побачення.